Дорога славна із броварні запрошує усіх в Шевченкові місця. Тут і природа, і люди гарні, краса земна, мов наречена до вінця. Жили тут здавна хлібороби, вже сотні літ русані у пшеницях. Були тут Володимира Святого ноги, і городок він звів в русанівських лісах. В Черничому молилась мати князя, вірніше гетьмана, Мазепи рідна кров, щоб мир і спокій у святій звитязі, щоб панувала між людьми любов. Земля ця творча, для усіх талантів, дарує сонце, радість, хліб і сіль. Вона не милує і не шкодує окупантів, хто землю цю загарбати хотів. Будиночок казковий при дорозі, біленький пес вартує старий двір. Від квітів чарівних не в змозі ми відірвати погляд, теплий зір. Ми зачаровані капличкою святою, яка, мов, древня свіча стоїть. І глиняні горшки з водою, і дивний розпис оксамиту мить. А в галереї то вже не картини, людської долі щедре полотно. Руки художника творили усе, що в цім житті було. Цвіла там радість буйним цвітом, і спокій жив в чаруючих бузках. Печаль там гнулась, мов калини віти, горіла свічка у натруджених руках. Півонії рясні схилилися у трави, а маль вервуться в чисті небеса. І сонячники пнуться у тумани, до хмар, до зірок, де свята краса. Сергійович навчає юні душі, щоб бачили красу в простих речах. І я задуматися мушу, що світ наш у зелених споришах. Він в плесі трубежа, в очах дитини, в сосновій гілці, в мальвах під вікном. Наш світ в душі людини, що озивається завжди добром. Маленька Єва пензлика готує, пухнаста Базя муркотить вірша, казка на хуторі вирує, чекає в гості нас усіх краса. Я Тітуленко Володимир Сергійович, художник, професійний художник. Закінчив Київську академію художніх, а раніше вчився в Дніпропетровському художньому училище. Моя люба матір, царство їх небесне, Зоя Федівна Клипіна, а потім вона, коли женилася, стала Тітуленко. От все життя, яке у мене було, було зв'язане з нею, і зараз її пам'ятаю, вона мене навчила малювати. З дитинства я малював, маленькі натюрмортики вона ставила, хоч я не дуже хотів, але вона казала: «Володю, це потрібно для твого життя, от побачиш, от побачиш». Так воно і вийшло, так і вийшло. Дуже вміла працювати з дітьми, дуже добре відносилася до всіх людей, до всіх людей. Якось вона побачить, якось людина сидить, чи старенька, чи іншого, сумна. Вона підходить до неї і каже: «Ну чого ти така сумна?» Могла підійти до любої людини. Ось. Дуже хороша жіночка, вона, її всі поважали, всі поважали. Ось. Деякі її роботи, вишивки, знаходяться в музеї і в Києві. Мій батько Сергій Володимирович Тітуленко, як закінчив училище, його забрали в армію з Москви. Він так хотів бути скульптором, але війна не дала йому такої можливості. Він почав з того, що воював з Фінляндії, коли була оця страшна війна. А потім, як почалась війна з Німеччиною, пройшов всю війну пройшов від рядового і закінчив в Берліні майором. Мав багато нагород. Але все життя мріяв бути скульптором і дуже любив художників. Ну, а саме більше полюбляв Шаляпіна. Шаляпін для нього це був Бог. Батько ніколи не сказав якесь погане слово
чи матюків. Ніколи такого не було. Ну, це люди старої закалки ще. Старої. Дуже любив художника Сірова, Репіна. А батько був дуже приязливий такий до людей, дуже дружелюбний. І слава Богу, що я його завжди згадую з великою-великою вдячністю. А я хлопець з села. Мене як відвезли батьки до бабусі, до моєї, так там і залишили. Залишили, і мене виховувала моя бабуся, царство їй небесне. В селищі Ладана, відоме селище, там колись був монастир жіночий, з Полтавщини, колись була це Полтавщина, зараз це Чернігівщина. Дуже красиві місця, і серед цих місць красива річка. І я і виріс. Після закінчення художнього училища ми з деякими нашими учнями, з якими я вчився, студентами, поїхали поступати в Київський художній інститут. Це було дуже важко. Десь було 15-16 людей молодих на одне місце. Дуже важко було поступити. Дуже важкі були екзамени. Але я, дякуючи Богу, поступив в художній інститут. І вчився в дуже хороших професорів. Вчили нас і вчили нас мощно, красиво. Один з наших професорів вчився у самого Репіна. Так, що ми на все життя їх пам'ятаємо і користуємося тим, чим вони навчили нас. Як треба відноситися до мистецтва, як треба малювати. Як треба дивитися на життя, це дуже особливо для художника. Дивитися на життя, відбирати тільки це саме краще, саме цінне, що для художника, щоб робити картини. Цим я і зараз користуюсь. В 1995 році я отримав від спілки художників квартиру на Троєщині. Але вийшло так, що тільки ми заселили цю квартиру, мені треба було піти в ЖЕК і там оформити. Ну, як завжди. Я приходжу в ЖЕК, а мені начальник ЖЕКа каже: «Володимир Сергійович, ви ж художник. А подивіться, скільки дітей бігає, не знає, що робити, щось малюють на стінах. Давайте я вам дам приміщення безкоштовно. Тільки ви зберіть цих дітей і зробіть студію». Я кажу: «Так мені не буде коли цим займатися. Я вас дуже прошу». Так вийшло. Він дав приміщення. Ось це біля мого будинку, де ми живемо і досі в Києві. Ось. І потихеньку зібрались діти. Одні діти потім приводили других, і вийшло дуже цікава художня студія. Діти самі назвали її «Троєшки». Вона і досі існує, досі існує. Діти малювали, і ми вийшли на такий рівень, що нас запросили виставлятися в амбасадах Індії, посольстві Індії ми виставлялись. Дуже цікава виставка вийшла. Ось, Північної Кореї. Діти самі були цікаві, що на такий рівень ми вийшли. І ось нарешті вийшло так, що наших роботи дітей через цікавих людей, через батьків запросили поїхати, повезти ці роботи в
Штаты Америки. А я думаю, що ж показати там? Треба ж і показати, треба розміри немаленькі. І я сказав, діти, давайте робити про Україну. Намалюємо про Україну. Діти намалювали про Україну, я підказував все. І ось у 2001 році мене разом з роботами дітей, десь біля 300 робіт було, на літак, і я вилетів в Штати. І там на відомому шхуні «Батьківщина», яка сама від Києва в 2000 році пройшла до Нью-Йорка. Це дуже була цікава подорож, ми з дітьми слідкували по газетам, дуже цікаво. І там теж везли перші наші роботи дитячі. І ото після того нас запросили туди. Коли я займався з дітьми, був цікавий міжнародний конкурс. Міжнародний конкурс. Зараз немає його вже. Але ж ми в цим конкурсі брали участь багато людей. І художники, і ці самі організації різні. Наша дитяча художня студія, подивись, як красиво. І знайшов все ж таки. А все ж таки я знайшов нашу Люду Верещак. Це її робота. Ось вона, подивись, моя учениця. І зараз ми один до одного. І тепер прочитаю, як про мене тут і написано, бачиш? Якби ж не Володимир Сергійович, там в кінці. А та скільки виставок вже, не, і за кордоном вже виставляється. І о, про що казати? Оце зніми. О, подивись. Але все одно проліз. Проліз на своє місце. Навіть і цьогорічні події, вже які другий рік ідуть. І всі знають, зв'язані з коронавірусом. Мене теж дуже хвилюють. І я зв'язав її деякі елементи, трошки тільки я сюди додав мозаїку, Володимирську. Ось. І я зв'язав її з коронавірусом. Матір Божа, наша заступниця, спаси і захисти нас від цієї напасті. Це присвячується оця картина. Це не у кожного художника. Є художники, сидять по підвалам, зробили роботу, звалили її, слідуючу роблять. Дякуючи Богу, у мене є своя галерея. Це не у кожного художника є отакі галереї. Вони літнього типу, але все одно показують стиль художника, направленість. Ось, чим він хворіє, це все за нього кажуть його роботи. Почали з'являтися такі художники, які цінують тільки особистість. Не бути схожими ні на якого другого художника. Що хочеш роби, тільки не будь схожий на сусідського художника, на відомих художників. Це направлення веде в нікуди. Це просто бувають мазки, і ось він уже геніальний художник, наймають мистецтвознавців, і на ній за гроші, який каже, що отаких ще не було. Це так оригінально, такого більше не буде. Воно надоїдає. Воно буквально, 10 подивився таких картин, 20, і все. І вже не хочеться і дивитися, тому що людина відчуває, що це з ним грають, це не мистецтво, це гра.
але все це веде нікуди, в пустоту, просто в пустоту. І зараз така мода дуже теж розвивається у нас, навіть в художньому інституті вже кажуть, що не треба малювати натуру, ви щось своє намалюєте. А воно веде нікуди, нікуди воно веде. Ось це дуже важливо, що художник обов'язково повинен навчитися реалістичному мистецтву, навчитися, як правильно малювати квіти, як натюрморти, портрети. Це для чого? Для того, щоб в житті він вливав в себе те, що є кругом нього, а не бути сидіти в пещері і нічого не бачити. І показувати, і роз'ясняти своє бачення людям. Тому що він художник, він малює, і через свої малюнки він показує людям, що робиться в країні, як він переживає, про любов, про квіти, про пейзажі. Оце обов'язково повинна бути школа. І школу не можна забувати. Не можна забувати. Володимир Сергійович Титуленко. Цікава людина, цікава постать. Коли ми з ним познайомилися, його повно було ідей. І зараз, хоча пройшли вже багато років, але ідеї постійно виникають. Можна зробити те, можна зробити інше. До речі, ми стоїмо біля православного дому. Це також його ідея. Коли він тільки намалював його на бумазі, нам здавалося, що це неосяжно, зробити це неможливо. Але його трудами, його натхненням, його настойчивістю цей проєкт фактично вже зроблений. Є будинок, є місце, де ми можемо провести певні зібрання, показати фільм, зробити виступ перед людьми. Це все його заслуга. Багато трудами Володимира Сергійовича було відреставровано у церкві ікон. Багато написано нових ікон, багато зроблено, багато дав він порад нам, що як можна зробити. Взагалі, дивлячись на його життя, ми повинні брати з його приклад, його натхнення, його трудолюбію. Коли приїжджаєш до його додому, то ніколи не застанеш його, щоб він був без праці. Постійно він в чомусь, в якихось трудах, постійно щось над чимось працює. Тому, дивлячись на його, хочеться такого натхнення черпати і черпати, щоб всі хоч трошечки були схожі на такого трудолюбиву людину, як Володимир Сергійович. З Володимиром Титуленком познайомилась багато років назад. І я вдячна Богові за те, що дійсно відбулася зустріч, бо вона зіграла неабияку роль у моєму особистому житті. Бо Володимира Титуленка я черпнула гарну пригорщ мудрості, творчості, таланту. Дуже творча людина. І цього від нього не забереш, не віднімеш. І свою мудрість він сіє в серцях людей. В серцях молодих людей, в серцях усіх людей, які зустрічаються на його шляху. Якщо взяти перемогу особисто, то дякуючи творчості, творчим здобуткам родині Титуленко, наше село живе і буде жити завдяки нашим дітям. Тому що ті зерна творчості, які були посіяні, вони проростуть і дадуть свої врожаї, дадуть свої плоди. А плоди дають своїми творчими роботами, малюнками, вишивками, доробками. І дай Боже всім здоров'я, щастя і многая літа. Я сусідка Сергійовича Володимира.
знаю його вже багато-багато років. Вже приїхали, поселилися у дідову хату нашу. Це дідовщина наша. І так ми подружилися. І вже живемо ось скільки. Він дуже, ну я не знаю, як сказати, ну дуже ж такий він хороший чоловік. От і сьогодні прийшли, він мені показав усі свої роботи, всі свої фотографії, бо я зараз часто не ходжу, нема коли. Ну що я можу сказати, як він дуже чудова людина. І нас усіх і фотографував, і малював, і все нам він таке робив, чого ми не знали в селі і не понімали. А тепер так, старість нас і застала. Лихоля говорить про чоловіка, з яким прожила 40 лет, і которого 40 лет знаєш, і з яким у тебе общий ребенок. Ми построили дом, ми построили галерею, ми виростили сад. У нас є внучка, який цей сад був посаджен. І я думаю, що все краще все-таки ще нас чекає впереді, тому що в країні жити цікаво, в селі жити удобно, практично, все є. А саме головне, що у нас є єдиномислівники, друзі, кумов'я, родственники, з которыми ми йдемо по житті вот эти все 40 лет. Що змінилось за 40 лет? Ми помінялися, стали другими, страна помінялась, стала другой. І люди, мабуть, ті, які були 40 лет з нами, вот остались з нами навсегда. Кто-то ушел, это очень жалко. В принципе, остались без родителей. Это тоже такое грустненькое, тяжело. Но радуют дети, радуют внуки, что они идут куда-то вперед, что мы у них чему-то учимся. К современным средствам общения там и всему остальному, что к этому относится. Но искусство остается вечным, поэтому поговорим немножко об искусстве. Тем, чем занимался Владимир Сергеевич до села. Мы купили домик, и мы все время проводили лето в Крыму. Практически он нам не был нужен, но так, чтобы было. А потом пришло время, когда мы решили построиться, и у Сергеевича была мечта детства, иметь галерею, где можно было бы видеть свои работы. Одно дело, когда они в мастерской там стопочками лежат, и ты забываешь, что у тебя есть. А другое дело, когда ты видишь, что это зима, это натюрморт, это Новгород-Северский. И вот эти воспоминания, они с тобой навсегда. Труженик мой супруг, большой труженик с большой буквы. Главное дать идею, и он эту идею со всех сторон рассмотрит и сделает проект, и убедит всех, что это обязательно надо сделать, без этого жить нельзя. И так вот мы всю жизнь живем. Любовь – это великая сила, которая это все движет. Как я познакомилась с Владимиром Сергеевичем? Мы были молодые студентки, которые отдыхали в Крыму, были там на практике. Практикой никто не занимался, мы были на море, мы любили этот город Евпаторию, вот там мы познакомились. Цвела акация, была хорошая погода. И все, наверное, как для художника способствовало к тому, чтоб эти чувства как-то возникли. Ну, никто не думал, что из этого выйдет семья. Думали, это какой-то служебный романчик или курортный, можно так правильно сказать. Ну, а не вышло так, как, наверное, думали или хотели, а вышло так, как было суждено. Разница в 23 года отложила отпечаток какой-то на меня. Ну, может быть, потому что, скорее всего, хотелось в том мире и защиты, и уверенности. Это то, что у Сергеевича всегда есть. Он всегда уверен сегодня и в завтрашнем дне. Он знает, чего он хочет, как
каждый день, он требовательный к себе и к другим. Это хорошее такое качество, когда мне всегда нравилось. А больше всего мне нравилось, что он пунктуальный и никогда не бросал слов просто так на ветер. Если он сказал, что он это сделает, значит, он это сделает. Может, это ему невыгодно, может, это ему неудобно, неинтересно, но слово, данное Сергеевичем, это всегда остается словом, как печатью. Как семья отнеслась моя, где было двое девочек и мальчик к браку такому. Ну, я не думаю, что мама очень обрадовалась этому, но со временем, увидев Сергеевича честность и порядочность, наша семья, можно сказать, вся полюбила искусство, этюды, картины, стали разбираться в этом, знали, что такое резьба по дереву, инкаустика и другие техники, которыми занимались. И иногда мы даже брали маму с собой, и она в чем-то нам помогала, в той же Карелии и в других местах, и в той же Евпатории. Поэтому прошли годы, все стало на свои места, мы уже корнями вросли в Русановскую землю, и стало интересно. И когда стал вопрос вот о галерее, сестра предложила Сергеевичу купить машину, потому что наша старенькая, и ей было неудобно, может, что-то. Художник ездит на такой старенькой машине. Он пришел домой счастливый, такой, ой, Зина сказала, что купит, и все. Я говорю, Володя, твоя мечта какая была? Он говорит, ну, галерея. Я говорю, ну вот, в машине ты галерею не выставишь и жить не будешь. Давай будем строить мастерскую. И так, благодаря нашему Мише, строителю, мы начали строить мастерскую. В принципе, она была построена быстро. И мы ее открыли 9 лет назад. Это было событие. Такое, может быть, не столько для Русанова, сколько для нас, что картины висели на стенах, их видели люди. Мы знали каждый этюд и каждую работу. И жизнь так продолжалась. Помогали, конечно, студенты, которые приезжали к нам на учебу. Были среди них профессионалы, которые хотели более усовершенствоваться. Были любители, которые хотели научиться. И, в принципе, так шла череда, пока вот не наступил коронавирус, все затихло, все заглохло, и жизнь в селе стала еще прекраснее, потому что никто не беспокоит. И когда начался первый локдаун, кто-то сидел, скучал, кто-то вязал носки, кто-то еще что-то делал. Владимир Сергеевич по-прежнему занимался своим любимым делом. За год была сделана икона, проекты, идеи, все воплощалось в рисунки, в этюды. И никто не сидел, и никто не рассказывал, как скучно и как грустно, когда ты никуда не ходишь. Что говорить о творчестве живописи Владимира Сергеевича, то, конечно, он тут разноплановый, потому что у него очень много работ политических, саркастических, с сарказмом таким явным. Он высмеивает то, что ему не нравится, то, что он понимает, это неправильно в жизни наших политиков, в жизни наших руководителей. Он не боится показать их такими, какие они есть на сегодняшний день. И иногда вот кто-то его за это журит, за эту правду, но он всегда говорит, что их учили, как художников, говорить эту правду. Конечно, в селе много цветов, поэтому в приоритете женские такие букетики, которые все любят, и девочки, и женщины, и натюрморты, то, что все растет. Ну и последние годы, может, уже с возрастом, большие работы писать тяжело, потому что цветы быстро вянут, и фрукты пропадают, поэтому Владимир Сергеевич уделяет больше внимания этюдам. И вот тут, как сказать можно, что он их, нас тоже к этому всему привлек, потому что одно и то же дерево в разные времена года, в разное освещение смотрится по-разному. Мы их, эти этюды, любим. И даже если там выезжаем куда-то на море, то мы думаем, что покушать, чтобы не забыть одно и другое. Сергеевич все равно берет карандаши и все равно занимается своим делом. И дочка наша Леся всегда говорит, что папа самый счастливый человек, потому что всю жизнь
занимаются любимым делом. Действительно, не каждому человеку выпадает такое счастье в жизни, когда человек занимается любимым делом. Ну, я думаю, что я любимая жена, есть любимая внучка и дочка, и Сергей счастливый человек. В последнее время, конечно, здоровье подводит, но он у нас как этот бульдозер идет вперед, и мы идем за ним. Если он встает и что-то делает, то нам на гамаках некогда лежать, потому что у нас есть пример, что надо что-то делать. Стали мы своими в селе Русанов. Ну, конечно, это судить не нам, а судить людям, которые наши соседи, которые руководят селом. Что-то изменилось за 40 лет в селе, в котором живет художник. Ну, появился знак, который мы изначально сделали, прежде чем нам разрешили купить домик. Появилась стела, появилась церковь. Те все проекты, которые Владимир Сергеевич делал и показывал, ответ один – нету денег. Поэтому это не Айвазовский, который поднимал Феодосию и строил все за свои деньги и вкладывал в город. Это люди, которые еще, ну, чтобы никого не обидеть, не доросли до того мышления Владимира Сергеевича, что, как у классика, в человеке должно быть все прекрасно, и в селе должно быть все прекрасно, и школа, и иметь свой музей, и иметь свою галерею, и иметь хороших руководителей, которые бы знали, как пасти это стадо, чтобы все было нормально. Поэтому, как громады такой большой, сильной и однодумцев, в селе пока мы не увидели. Каждый тянет одеяльце на себя, и оно пока из лоскутов. Будет ли оно целым, это все равно зависит от нас. Будут ли прислушиваться к тем советам и к тем каким-то проектам, тоже об этом никто не знает. Хотелось бы, чтобы село стало процветающим, потому что есть идеи, есть еще остались те ценности, которые оставили нам предки, которые мы обязаны сберечь и рассказать своим детям и внукам. Но, наверное, сейчас не то время еще, или немножко нам надо пожить, чтобы все пришли к этому пониманию, или давать большого пенделя, чтобы люди понимали, что не только едой и чем-то человек жив. Поэтому, как в поэзии сказано, что когда она есть, ее не замечают, а когда нет, люди задыхаются. Так, наверное, и в живописи. Когда был бы какой-то музейчик, то люди бы ходили, видели, рассказывали детям. А когда этого нету, каждый живет по своим домикам, за высокими заборами, и никто не хочет знать, что делается во дворе у соседа. Дай Боже нам всем мудрости, терпения, согласия, чтобы мы что-то сделали и оставили своим детям и внукам. У нас в этом году появилось новое сооружение на участке. Это маяк, который Владимир Сергеевич сам придумал и практически сам сделал. У нас чайки прилетели с Крыма, с Евпатории, которые поселились и живут у нас. Ну и все, что есть, это все сделано нашими руками. Сейчас тюльпанчики перецвели, пиончики еще не цветут, но в этом году радует красивенно сирень, балует нас своим ароматом, своим цветом и своей красотой. Заборчики, вот это все, Сергей все успевает делать сам. Я не знаю, как ему хватает сил и здоровья, но он в прошлом году все это сам сделал. Ну еще есть планы, конечно. Что-то улучшить, что-то сделать краше, лучше, интереснее, чтобы было и красиво, и аккуратно, и приятно всем. Древовидные пионы тоже, тюльпанчики доцветают, луки расцветают. Ну, все радует глаз, и главное, пчелы гудут. Значит, будет мед. А будет мед, значит, будет сладкая жизнь. Еще одно детище Владимира Сергеевича – это в Киеве студия «Троешки», которой на следующий год исполнится 20 лет. В принципе, мы большую часть жизни прожили в центре Киева. И когда нам дали квартиру
на Троещине, мы ходили, шарахались, потому что это были пески, это были такие дома еще не обжитые. И Сергеевич ходил и все время говорил, ну как так в этом песке и в этих коробочках никогда не вырастет левитан, никогда тут не будет Пимоненко и все остальное. И он пошел к начальнику ЖЭК и говорит, ну что так скучно, вот эти площадки, давайте мы их разрисуем. Действительно, мы первый год попробовали с детьми, разрисовали. Потом мы поняли, что можно как-то еще поучаствовать. И мы, компания Ford проводила конкурс детский. И там было несколько номинаций. И мы в одной из них участвовали и получили даже второе место и премию в $500. Вот, поэтому это было такое детище, дети бегали с соседних домов, рисовали, это были творческие дети, которым все было интересно. И потом Владимиру Сергеевичу предложили с детскими работами поехать в Америку и представлять Украину на большом конкурсе витрильников, как оно было, парусников. Вот, да, действительно, Владимир Сергеевич собрал работы детские, мы их ламинировали. Посадили Владимира Сергеевича на самолет, и вот он 3 месяца по великим американским озерам путешествовал. Американцы удивлялись, как это дети такие маленькие, 10-12 лет, и так хорошо рисуют. Это, наверное, вы отобрали там лучших детей всего города. Были такие разговоры. А оказалось, что это дети были с соседних домов. Многие из этих деток стали сами художниками, сами преподавателями рисования. И очень многих не разлучила судьба с карандашом, с красками и все. Некоторые пошли по другому пути, но идя по Троещине, ни мне, ни Владимиру Сергеевичу не стыдно встретиться ни с одним родителем, ни с одним ребенком, потому что мы что-то в них вкладывали, и эти семена падали в то время на благодатную почву. Студия осталась в связи с карантинами и локдаунами. Деятельности практически никакой нет, но, скажу вам честно, откровенно, это больно говорить, дети не те, фантазия не та, рисунки тоже, никто не хочет сидеть с карандашиком, выписывать, вырисовывать и все остальное. Но надеемся, что придет время, когда это будет востребовано. Я деткам всегда говорю, что пройдет 10-15 лет, и даже те маленькие умение, которое вы здесь получаете, оно когда-то вам пригодится. Есть разные случаи в нашей судьбе, когда люди с 2 образованиями поступали в зрелом возрасте в институты и заканчивали, и становились лучшими студентами. До этого вообще не умел рисовать. Поэтому желание человека чему-то научиться, наверное, это самое главное. Если ты чего-то хочешь, тебе будет помогать Бог, космос, твои друзья, родители станут твоими однодумцами, и все у человека получится. А если ничего не делать, то и ничего и не будет. Поэтому Владимир Сергеевич труженик, ему все интересно, ему еще очень многое хочется сделать. Но мы просим Бога, чтобы у него было здоровье, и он все осуществил. Потому что он большой мастер на сегодняшний день своей любимой профессии. Ему ничего другого сегодня не надо. У него есть мечты умереть, как Шишкин, который работал в мастерской. Ему стало плохо, его подняли учителя, ученики, и он просто умер с кисточкой. У него есть проект «Памятник», который мы должны сделать, когда его не станет. Это должна быть лопнувшая палитра, которую никто не возьмет уже больше кисточку. А все остальное ми хочемо жити довго і щасливо. Коли людина зв'язана з дійсно справжнім мистецтвом, це в неї відкривається друге дихання і допомагає в житті.